Вітаю на Ньюзрумі! Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до відео. Україна може стати 33-ю країною-членом Північно-Атлантичного альянсу. Київ сфокусований на отриманні запрошення до НАТО. Про це заявив президент України Володимир Зеленський після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Києві. Наша мета – це повноцінне членство України в Альянсі. Україна може стати 33-ю країною-членом НАТО. Українці заслуговують на це. Сьогодні ми обговорили перспективи співпраці, ключові орієнтири, які можуть зміцнити нас. Альянс – зміцнити нашу взаємодію, сказав Зеленський. Він підкреслив, що Україна сфокусована на отриманні запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Україна фокусується на деяких речах. Що стосується НАТО, зараз ми сфокусовані на тому, щоб Україну запросили до Альянсу. Це дуже важливий крок, це складно досягти. Ми фокусуємося на цьому результаті. Будемо робити все, щоб отримати, заявив Зеленський. Також, за словами президента, з Генсеком вони обговорили українські потреби в протиповітряній обороні та взаємодію із сусідами. Ми бачимо, зокрема, як на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які об'єднують російськими та іранськими режимами, заявив глава держави. Президент також зазначив, що розраховує на зміну підходів країн Альянсу в допомозі Україні щодо захисту неба. Більше рішучості партнерів у нашому регіоні – це те, що потрібно, щоб покласти край російському терору. Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів, сказав Зеленський. У четвер, 3 жовтня, до Києва прибув новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте. В рамках свого візиту Рютте вже зустрівся із Зеленським. Вони провели спільну прес-конференцію з представниками ЗМІ, на якій очільник Альянсу подякував українському лідеру за запрошення. Це мій п'ятий візит до України відтоді, як Росія почала повномасштабне вторгнення у лютому 2022 року. Разом ми відвідували Харків, Одесу і, звісно, провели безліч зустрічей тут, у Києві, наголосив він. Варто зазначити, що Рютте замінив на посаді Єнса Столтенберга, який керував Альянсом протягом десятиліття. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Але ж, друзі, саме думку, а не розносити гімняні срачі, які ви всі чомусь так любите. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання також є в описі до цього відео. А на завершення всім друзям і ворогам скажу: слава Україні і побачимось на Ньюзрумі, не дивлячись ні на що.